Запорізькі нацгвардійці отримали ключі від нових квартир. Усе це в рамках початку великої програми забезпечення житлом військовослужбовців Національної гвардії. Як відбувалося новосілля, бачили мої колеги. У Юлії Лорис свято, на яке родина чекала 15 років. Від емоцій у матері двох дітей перехоплює подих. Без коментарів. Знаєте, як це свершилось чудо, да? Наверное, так. Что наконец-то будет свой дом, своє сімейне гнездышко. Під житло у військовому містечку переробили колишню казарму, кажуть у Нацгвардії. На першому поверсі буде гуртожиток, вище – одно- та двокімнатні квартири. Порахуй, скільки у нас кімнат. Рахуй, починай. Аби облаштувати тут все, витратили майже 15 мільйонів гривень. Гроші надало Міністерство внутрішніх справ. Порядка півтора року проводились роботи по переобладнанню. Це було приміщення, яке потребувало вкладень для того, щоб можна було обладнати. Ключі від квартир отримали 30 родин вояків Нацгвардії. Новоселів привітав голова МВС Арсен Аваков. За словами міністра, це початок нової великої програми забезпечення житлом військовослужбовців Нацгвардії. З 1 января 2019 року заробітна плата нацгвардійців буде повищена на 30%. У 2019 році буде реалізовано цілий ряд дополнительних програм для Національної гвардії, в тому числі програм по обезпеченню жилья. Анонсував міністр і збільшення зарплати поліцейським та рятувальникам. Вона зросте на 30%. Щодо новосельців, то вони вже обговорюють, як гуртом тут зустрічатимуть Новий рік. І хоча меблів у кімнатах ще немає, принаймні своя ялинка біля будинку вже росте. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя.